бізнес і нищівна забудова замість природи. В Ірпені забудовують парк «Центральний» і заплаву. Зберегти ліс. У Тетерівському лісгоспі продемонстрували, як відновлюють насадження. Сплячий велетень українські полярники розбудили кита. Про це і не тільки далі у випуску. Для вас працюю я, Діана Набокова. Вітаю. 7893 нові випадки коронавірусу зафіксували в Україні за останню добу. З них 557 на Київщині. Найбільше хворих у Білоцерківському та Броварському районах. Через стрімке зростання кількості нових недужих на ковід на Київщині перепрофільовують лікарні. Зокрема, терапевтичне відділення Вишгородської районної лікарні стало ковідним. Там для допомоги хворим на коронавірус виділили 60 ліжок з окремим реанімаційним блоком. Тим часом в Україні почався другий етап вакцинації від коронавірусу. До його завершення планують щепити якомога більше сімейних лікарів, зазначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. А щоб пришвидшити не надто високі темпи вакцинації, українців щеплюватимуть не лише мобільні бригади. Протягом другого етапу вакцинації розгорнуть понад 2500 стаціонарних пунктів. Станом на сьогодні триваюча наша програма вакцинації перетнула позначку 100 тисяч щеплень, і на сьогоднішній ранок в країні зроблено 111 025 щеплень. Згодом з прибуттям нових вакцин до них доєднаються також працівники соціальної сфери та працівники системи громадського здоров'я, а також люди старше за 80 років. Громадський транспорт в Ірпені, Бучі та сусідніх населених пунктах може зупинитися вже 23 березня. Про це повідомив очільник ірпінського автопідприємства Олег Сотніков. А все через запровадження посиленого карантину на Київщині. Через обмеження пасажирів може бути не більше половини від загальної кількості місць в автобусі. А це 12-13 людей, тож перевезення стали дуже збитковими. Ми не розуміємо на сьогоднішній день, яким чином нам рухатись. Тому ми сьогодні чекаємо інформацію від Київської обласної державної адміністрації, як воно буде. Тому що вони приймали для помаранчевої зони 50% від посадочних місць, а МОЗ у неділю прийняв червону зону. І по червоній зоні транспорт повинен зупинитися. А ось підприємці не згодні з посиленням карантину. 200 людей з різних куточків України вийшли на Майдан Незалежності та в урядовий квартал. Посилення карантину вони вважають необґрунтованим. Кажуть, такими заходами влада заважає їм працювати і залишає без прибутку їхні родини. Варто зазначити, що більшість протестувальників були без масок. За дотриманням правопорядку стежать поліція та Національна гвардія. Правоохоронці перекрили протестувальникам дорогу до будинку Офісу президента, який днями пошкодили радикально налаштовані учасники однієї з акцій. Викрадали та піддавали тортурам. У Петропавлівській Борщагівці правоохоронці викрили реабілітаційний центр «Шанс», в якому незаконно утримували кілька десятків людей, більшість з яких не є алко- чи наркозалежними. Як з'ясувалося, ніяких дозвільних документів на медпрактику центр не мав. У поліції кажуть, що люди потрапляли сюди нібито на реабілітацію. І їх примусово утримували та лікували за гроші, отримані від родичів. Але замість медичної терапії їх просто позбавляли волі та катували. Нині 5 підозрюваних затримали. Ще одного фігуранта справи наразі розшукують. Їм загрожує позбавлення волі до 5 років. Нищівна забудова в мікрорайоні Стоянка в Ірпені набирає обертів. Вже за 2 тижні після сесії, на якій проголосували за забудову заплави, почалося масштабне будівництво. Підрядник – товариство «Сарафан», яке тісно пов'язане з одіозним екс-очільником Ірпеня Володимиром Карплюком. Загроза знищення річки Ірпінь – проблема, яка хвилює у місті усіх, окрім влади. Адже попри обміління водойми, забудовувати заплаву все одно продовжують. Що відбувається на заплавних землях зараз, бачила Поліна Бойко.
50 гектарів заплавних земель у мікрорайоні Стоянка віддали під нищівну забудову на сесії Ірпінської міської ради ще 11 березня. Тоді за забудову на заплаві проголосували 24 депутати. 70 багатоповерхових будинків, 639 таунхаусів, 73 садиби та 4100 паркомісць. Саме так, за оновленим генпланом, виглядатиме ця територія вже за декілька років. Хоча тоді ж, 11 березня, на сесії Олександр Маркушин божився, що ніякої висотної забудови там не буде. Змінюється цільове призначення виключно підстатежну забудову. І 300 буде будинків індивідуальних. Ніяких ні 7000 мешканців. Проте вже зараз картина дає зрозуміти, що висоткам тут таки бути. Розбита дорога, купа будівельного сміття та видобутка торфу. Саме так виглядають сьогоденні реалії у мікрорайоні Стоянка. Тут, за новим генеральним планом Ірпеня, має бути справжнє місто в місті. Розтрощену цеглу, дерево, брух та автошини сюди завозять цілими самоскидами. Іван Похвалін проживає в будинках поруч. Розповідає, що сміття завозять, а ось дорогоцінний торф навпаки вивозять. Причому вже 4 роки. У нас з усього міста свозиться будівельний мусор, складируються на русло ріки, а полезний слой землі, торф, вивозиться, то есть йде планова підготовка, ну, по всій видимості, к застройці багатоповерхівками. Іван Похвалін переймається не лише через масштабну забудову без будь-якої інфраструктури для неї, але й через те, що невдовзі з його крану тектиме не питна вода, а справжній мул. Адже сміття, яким засипають землі, забруднює ґрунтові води. Ви не знаєте, що ви закапуєте. Тобто тяжкі метали, асбест, ще щось. Тобто ніхто ж це не сортує. Пластик, який розлагається сумасшедшее количество времени. По суті, ця земля становиться спустя короткий срок просто мертвий. Розбита дорога у цьому районі теж наслідки будівництва. Важкі самоскиди, що завозять сюди сміття, щодня її руйнують. А нову дорогу місцевим влада лише обіцяє. Поліна Бойко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Бізнес замість зеленої зони. В Ірпені на території парку «Центральний» робітники готують територію під чергові споруди. Кілька днів тому викопали та пересадили в інше місце березу і встановили розмітку. Наразі прокладають мережі водопостачання. Чи законні ці дії і що може вирости в парку, дізнавалася Галина Камінська. З самого ранку біля зупинки впритул до парку «Центральний» працює техніка та робітники. На частині зеленої зони розрили землю і почали робити дренажну систему. Але з якою метою, працівники не говорять. Мовляв, тут зроблять лише дощову каналізацію та встановлять систему поливу. От бачите, зелена став, ну, полівка. А це туди врізаємо воду і з'єднуємо з магістралі. Втім, жодних документів чоловіки не показують. Певнять, їх ось-ось мають привезти з відділу благоустрою. Не називають також компанії, на яку працюють. Так а хто вас хазяїн? Ви на яку фірму працюєте? Лише кажуть, що у місті проводять роботи не вперше. Ми везде по місту робимо ці роботи. Тобто це вже не перша ваша робота? Ні, зараз будемо на Чехова лівнюку посетову. Каналізацію вложити, лівньовку. Була на місці і муніципальна варта. Оскільки дозвільні документи везуть вже з годину, викликають правоохоронців. Документи вказано на вас правопорушення за статтею 152 пункт 1.36. Незаконне розриття на території міста без дозвільних документів. Визивайте поліцію. Викликаємо поліцію. Поліція встановлює особи робітників, а от представник компанії, що виконує роботи, з'являється на місці лише за 2 години. Говорить, тут буде чергове кафе. А ви власник приватної фірми, яка Він також показує паспорт об'єкту та довгоочікуваний дозвіл на проведення робіт від благоустрою. Щоправда, виданий 22 березня. Тобто можна припустити, що документ терпінські посадовці поспіхом оформили вже після початку робіт у парку та громадського розголосу. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Схожа ситуація і в Бучі. Там поблизу житлового комплексу «Річтаун» ставлять черговий паркан. Місцевих ситуація збентежила, адже на ділянці чимало зелених насаджень. Що ж буде з деревами, а також що з'явиться невдовзі на місці паркана, з'ясовувала наша Каріна Вакарєва.
Як гриби після дощу. На розі вулиць Шевченка та Гоголя у Бучі зводять новий паркан. Роботи тут проводять з самого ранку. Працівників на ділянці теж вистачає. Про те, що тут відбувається, пояснити ніхто не може. Ми не в курсі діла. Нам сказали, забор ставити, ми ставимо. А хто має бути в курсі, скажіть? Міська рада, хто має в курсі? Не між, звісно. Не робочі є. Старшого на будівництві не видно. Намагаюсь з'ясувати, хто стоїть за будівництвом у робітників. Откуда ми знаємо? Шукайте хазяїна і уточняйте в нього. А ми откуда знаємо, де хазяїн? У нас найнімо, ми роботи. Контактів керівництва у робітників немає. Кажуть, по телефону з ним не спілкуються. Ви можете дати контакт на нього? Я їй Богу першує. Та каже ж, наймав же ж вас хтось. Мене товариш, хтось спитав, поможеш, кажу, поможу. Так, між деревами оголошення. Ділянка продається. То щоб з'ясувати, кому належить ця земля і що за будівництво тут відбувається, телефоную за вказаним номером. У абонента обмежена можливість отримувати вхідні дзвінки. Для зв'язку з ним наберіть 819 та номер починаючи з 380. Діємо за схемою оператора, але й ця спроба даремна. Нарешті один із робітників не на камеру каже, тут буде паркінг для мешканців довколишніх будинків. Проте документів нам не надали. І що буде із зеленими насадженнями, яких тут на ділянці чимало? Намагаюсь це з'ясувати телефоном у міських посадовців. Зараз виїдуть на місце наші представники міської ради і на місці вже подивляться. Тому що я так з пам'яті вам не скажу, багато хто у нас власності землю має, будівництво здійснює. Під вечір відповідь від влади отримали. Земля перебуває у приватній власності. Ставити паркан власнику ніхто заборонити не може. Проте дозвільних документів на будівництво міська рада не давала. Якщо вони вже починають щось там копати, там рити, якісь траншеї і все решта, це вже врахується як початок будівельних робіт, принаймні підготовчих. І на це потрібно дозволи. Дозволів містобудівних умов обмежень, будівельних паспортів, дозволів на початку будівельних робіт не надавався міською радою, ні її структурними підрозділами. Тому поки на цій ділянці не почались масштабні будівельні роботи, питання, що тепер буде на місці хвойних дерев, залишається відкритим. Каріна Вакарєва, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Торішні масштабні пожежі знищили 75 тисяч гектарів українських лісів. Тепер держава взялася за їхнє відновлювання. До Міжнародного дня лісу у Тетерівському лісовому господарстві міністр захисту довкілля та природних ресурсів оглянув плантації, на яких вирощують майбутні дерева. Як саме відновлюють ліси та як запобігатимуть пожежам і вирубуванню – дивіться в сюжеті. Ліс починається не з дерев, а з шишок. У Тетерівському лісовому господарстві міністрові захисту довкілля демонструють свій комплекс з відновлення лісів. Шишки, з яких отримують майбутнє насіння, зберігають у спеціальному приміщенні. Тут вони очищаються, зберігаються в цих бункерах, таких приподнятих, сітчатих. Для чого такі бункери? Для того, щоб вони провівалися, щоб вони не прили там і могли зберігатися круглий рік і в лісову погоду. Коли шишки гарно просушились, з них у спеціальному апараті отримують насіння. Оце насіння ще з крилишками, як ми подивимося. Його ще треба обезкрилювати, очищати. Насіння потім проходить ретельні перевірки. За ним щонайменше кілька днів спостерігають. Вже потім висаджують у ґрунт, який також перевіряють на вміст азоту та нітратів. Насіння ми після того, як його вже висушили, ми ставимо його на пророщування. Це свіженьке насіння, яке поставлене. Ми дивимося за 10 днів, скільки в нас йде насінинок. Це якість насіння. Скільки насінинок зійшло, там вважаємо на третій день. Оце в нас на третій день посходили вже насіннячко. Насіння, яке пройшло відбір, одразу висаджують в ґрунт. Ось на таких плантаціях зростають майбутні сосни, берези та дуби. На одному квадратному метрі може вирости 1000 однорічних сіянців. Отже, на гектарі такої плантації може зрости до 10 мільйонів майбутніх дерев. На цій плантації зростає близько 5 мільйонів сіянців. Головний лісничий розповідає, тут вирощують лише сіянці лісових порід, які згодом пересадять у ліс. Дуже важливо, щоб цей ліс молоденький швидко зімкнувся і створилась лісова обстановка. А далі на протязі життя його ми
починаємо за ним доглядати. Тобто, кожних 10 років, а то й частіше, приходимо з рубками догляду, його розриджуємо цей ліс, щоб він був здоровий, менша була конкуренція, лишаємо кращі дерева. Працюють не лише над збільшенням території лісу, але й думають, як захистити його від пожеж. У Тетерівському лісовому господарстві є і сучасна протипожежна система. Ми маємо швидко знайти місце, оприділити, де ця пожежа, ну і відреагувати на неї. Це комплексна система, яка складається з 6 камер, і всі вони зведені на одну карту. Нам головне побачити з любих двох вишок, де знаходиться точка диму, навести на дим. Ну, наприклад, тут буде на карті зображення, де пожежа, і відправляємо туди пожежу. Пожежний автомобіль. Протипожежної техніки у лісництві також вистачає. Ця техніка має певний запас води, тобто ці машини мають по 6, по 8 кубометрів води. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський зазначив, нині Тетерівський лісгосп один з найкращих по убезпеченню від пожеж. Утім, поки на території України лісова галузь потребує покращення. Нині міністерство спільно з Держлісагентством створюють план лісової реформи. Опрацьовуємо план реформи, реструктуризації галузі як такою, збільшення площі лісгоспів, зменшення їх кількості, фактичного зменшення адміністративних витрат, збільшення економічної складової ведення лісового господарства за рахунок 100% переходу на продаж необробленої деревини на електронних аукціонах. Найближчим часом запрацює пілотний проєкт з продажу через такі аукціони обробленої деревини, яку виготовляють наші державні лісгоспи. Це створить конкурентні та прозорі умови на ринку. Мета для все-таки, щоб оновити, перезавантажити галузь, і галузь була конкурентоспроможною на європейських ринках і мала можливість технічного розвитку, в першу чергу, для охорони і захисту лісів, які ми маємо сьогодні. Загалом законодавча база щодо збереження лісів покращується, каже міністр. Нині заборонені майже всі вирубування у лісах Карпат. Міндовкілля розробило і план запобігання лісовим пожежам у зоні відчуження та стратегію управління ландшафтними пожежами в Україні. Ці документи вже незабаром розглянуть урядовці. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Віднесений льодом на Київщині 11-річний хлопчик став на шар льоду і його потоком води віднесло на 20 метрів від берега. Глибина під крижиною сягала 15 метрів. На порятунок юнаку прийшли блогери-рибалки, які знімали відео для свого ютуб-каналу. Оскільки човна у них не було, рибалки закинули спінінг. Хлопчик вчепився за волосінь, таким чином його притягли до берега. Врятований хлопчик і його друг подякували рибалкам і пішли додому. Українські полярники зі станції «Академік Вернадський» розбудили в океані величезного кита. Про це у Фейсбуку повідомив член антарктичної експедиції бучанець Євген Прокопчук. Саме він відповідає на станції за зв'язок з великою землею. Полярник зазначив, що взимку для його колег було за щастя зустріти у водах кита. А зараз ці велетні дрімають ледь не на кожному кроці. Одну з тварин полярники розбудили. Судячи з реакції кита, він був не в захваті після пробудження, написав у соцмережі Євген Прокопчук. Це була вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за свіжими новинами «Погляду» також на наших сторінках у Фейсбуку, Ютуб-каналі та на нашому сайті www.pogляд.tv. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!